4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО, а також апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Саме таких втрат зазнали окупанти після удару українських армійців в ніч на середу по військовому аеродромі в Джанкої. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Однак це можуть бути ще не всі втрати росіян. В ГУР заявили, що кількість уражених літаків і ліквідованих окупантів ще буде уточнюватися. Двох шпигунів Росії затримали у Баварії. Російські агенти намагалися зірвати німецьку підтримку для України. Про це повідомляє Білд. За інформацією видання, агенти майже рік працювали на ФСБ та готували диверсії. Зокрема, планували вибухи та підпали на військово-транспортних шляхах. Для цього шпигуни відстежували логістику вантажів військового призначення. Окрім цього, затримані придивлялися до об'єктів США, зокрема, до бази у Графенвері, де тренуються українські захисники. Що ж до самих затриманих, то видання пише, що один із них воював у складі так званої ДНР 2013-2016 роках, а другий, ймовірно, агент російської розвідки. На затримання російських шпигунів відреагувала і німецька влада. Видання Bild пише, що МЗС Німеччини викликало російського посла для пояснень, а міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер зі свого боку заявила, що затримані планували підірвати військову допомогу Україні. Проте, за її словами, Німеччина продовжить надавати масштабну підтримку та їх не залякати. Ще одна установка протиповітряної оборони «Іріс-Т» скоро буде в Україні. Про це повідомив керівник компанії, яка виготовляє озброєння, Гельмут Раух. Раух, який прибув до Києва разом із групою підприємців, яка супроводжує віце-канцлера Німеччини Роберта Габека, заявив, цитата, «Три наші системи вже в Україні, і більше буде доставлено цього року, наступна лише за кілька тижнів». Кінець цитати. Передача Україні ППО нині є найважливішою темою для обговорення із українськими союзниками. Однак поки західні партнери тягнуть із передачею зброї, російські окупанти продовжують масовано бити по українській території. Останні атаки загарбників були направлені, зокрема, на пошкодження критичної інфраструктури. І, на жаль, схоже, вони були вдалі. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія знищила майже всю українську теплову генерацію. Про це глава української держави заявив під час онлайн-виступу на засіданні Євроради. За словами Зеленського, українська влада не виключає, що окупанти можуть завдати ударів і по атомних електростанціях. І такі удари росіян може зупинити лише ППО. Тож під час виступу Зеленський вкотре наголосив на необхідності передання Україні засобів протиповітряної оборони.